Знову радий зустрітися з вами у програмі «5 хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! У 14 розділі Євангелії від Івана написано: «А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви». Наше розуміння вічного життя починається з перших нарисів історії і картин дитинства. Пам'ятаю, в дитинстві вічність здавалася мені привабливою з трьох причин. Я без будь-яких зусиль зможу літати, зможу без страху гратися з левом, і мені вже більше не буде потрібно виполювати бур'яни. Подорослішавши і зіткнувшись з іншими реаліями цього опоганеного гріхом світу, я відчув бажання потрапити у вічність, бо там відсутні біль і смерть. Також я зрозумів, що небес можна прагнути як кінця бідності, воїн, забобонів і навіть податків. На жаль, наше бажання потрапити на небеса часто затримується на матеріальних рівнях. Ми не дозволяємо Богу зростити в нас бажання більшого. Що саме змушувало Ісуса з нетерпінням і так гаряче жадати небесного життя? У своїй відомій прощальній розмові з учнями Ісус розповів, що повертається на небо, щоби приготуватись до зустрічі зі своїми друзями, а потім пообіцяв, що сам повернеться за нами, щоби взяти нас до себе, щоб ми були там, де і Він. У розумінні Ісуса найприємніші і найщасливіші моменти вічного життя є не в прекрасній архітектурі, економіці або навіть екології. Для Ісуса вічність – це місце, де можна перебувати з нами, Його друзями. Ісусу відомо, що найбільша потреба наших сердець – не ручний лев, не швидкісне переміщення і навіть не вільні від бур'янів сади. Наша найбільша потреба – наповнені любов'ю стосунки з близьким другом, адже ми створені за його образом. Ці потреби є відображенням його серця. Звичайно, нова земля буде дивовижно вишуканим місцем, ніщо не буде спотворювати присутньої там досконалої радості та краси. Але це лише реалізація бажання Господа робити приємне своїм друзям. Він не планував, щоби вільне від сліз блаженство вічності було бальзамом для нашого егоїзму. Його намір в тому, щоб ми завжди насолоджувалися спілкуванням з велелюбним Богом. Хіба б ви не хотіли б провести вічність з таким дорогим Спасителем? Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Твого Сина, а нашого дорогого Спасителя Ісуса Христа, який провів час тут, на землі, відкрив план спасіння, здійснив відкуплення людського грішного роду і піднявся в небо для того, щоби приготувати місце для своїх відкуплених дітей. Допоможи, Господи, нам приготуватися до зустрічі з нашим Спасителем. Благослови цю зустріч і благослови той час, який ми проведемо у вічності. Допоможи нам, Господи, бажати вічності не з егоїстичних цілей, а розуміти, що це буде продовження гарних, добрих стосунків, сповнених любові. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог готує для вас місце, щоб ви були з ним всю вічність. Не втратьте подарованої ним можливості. Нагадую про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків із назвою «Нове життя». В цих уроках ви можете більше дізнатися, як разом з Ісусом розпочати нове життя. Якщо ви хочете їх вивчати, повідомте нам про своє бажання. Наші контакти вказано на екрані. Чекаємо ваших листів та дзвінків. А я ж бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!